Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про безоплатну правову допомогу для дітей на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Сергій Соколов. Та начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Ірина Мазана. Вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Чи дійсно діти, тобто особи до 18 років, можуть звертатись за допомогою до юристів та адвокатів? Вже традиційно, сьогодні символічно, що прихід літа асоціюється в нас з Міжнародним днем захисту дітей. Це таке дитяче свято, яке носить дуже важливе смислове значення, навантаження, значення, так. І в цей день хочеться нагадати дорослим і дітям про важливість дотримання саме прав дітей, зокрема під час війни в Україні, оскільки в нас зараз такий особливий період в нашій країні. Хочеться сказати, що і нагадати, що основним міжнародним документом, в якому викладені права дитини, є конвенція ООН про права дитини. Вона була ратифікована Верховною Радою у 1991 році і в цьому ж році набрала чинність, як це щодо міжнародних документів. Так? А якщо до національного законодавства, можна сказати, що в нас ці питання права дітей регулюють закони України про охорону дитинства, сімейний кодекс і цивільний кодекс відповідно. Якщо ми з вами подивимося і звернемось до закону про безоплатну правову допомогу, ми можемо там побачити, що діти мають право на усі послуги від системи безоплатної правової допомоги, і це право гарантується статтею 14 цього закону, пунктом 2, де написано, що діти, у тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які перебувають у складних життєвих обставинах, діти, які постраждали, і це дуже важливо, діти, які постраждали внаслідок воєнних дій чи збройного конфлікту, на всі види прав послуг у нашій системі. Тобто цим законом гарантується право кожної дитини на отримання безоплатної правової допомоги від держави. Але ж як ця система саме налагоджена? Діти особисто мають звертатись чи з опікунами? Ну, перш за все, хочу привітати діток зі святом таким і сказати, що з самого початку започаткування роботи наших місцевих центрів діти мали право звернутися до наших центрів. І ми надаємо, щоб зрозуміло було, первинну правову допомогу і вторинну. Первинна допомога – це правове консультування, тобто і кожна людина, і кожна дитина може подзвонити до нашого центру на гарячу лінію, це дуже просто. Наш телефон гарячої лінії 0800-213-103. Тобто, якщо у вас є правове питання, ви можете хоч зараз телефонувати і запитувати. Оператор завжди відповість на правові ваші запитання. Також ви можете звернутися до наших центрів, вони розгалужені. Зараз всі наші діти, дорослі, особливо наші підлітки, вони дуже усвідомлені, розумні, дуже гарно користуються всією технікою комп'ютерною. Тоді ви можете просто відкривати будь-який гаджет і вбити «Безоплатна правова допомога». І з'являється цілий сайт розгалуженої нашої системи по всій Україні з телефонами, з адресами. Вбивайте, шукайте і приходьте до центру. Ми завжди раді будемо вас бачити і проконсультувати. Що стосується діток? У нас система розвивається і з кожним роком з'являються нові можливості. Ми працюємо над тим, щоб доступ покращувався, в тому числі і для дітей. Наразі прийнято закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення доступу до безоплатної правничої допомоги. Його прийняли 2 травня, вступить в силу він через 3 місяці, це на початку серпня. І в цьому законі також спрощено доступ для дітей. Щоб зрозуміти, як було і як буде, я пояснюю, як зараз. Наразі діти мають право на первинну правову допомогу, тобто консультування, але дуже багато питань у дітей, які необхідно вирішити в судовому порядку. Для цього призначається в справу дитині адвокат або ж представник місцевого центру. От як зараз, для того, щоб отримати цю допомогу саме в судовому порядку, дитина не могла сама звернутися. Їй потрібно було звернутися з опікуном або ж з батьками. Але часто так буває, що саме опікун або ж батьки стають
тою людиною, причиною, через яку дитина не може звернутися для вирішення того чи іншого питання. Угу. Так от, наразі в закон внесено було зміни, і дитина сама може звернутися для вирішення в судовому саме порядку свого права через нашу систему без батьків і без опікунів. Відповідно до Цивільного кодексу, відповідно до Сімейного кодексу і процесуального законодавства, закріплено право дитини з 14 років звертатися до суду для вирішення певних питань. Які це можуть питання бути? Наприклад, стягнення аліментів. Право на шлюб може з'явитися, але це тільки через отримання такого права в судовому порядку. Наприклад, надання повної цивільної дієздатності для вчинення якихось правочинів. Тобто дитина може свої майнові права захистити таким чином. Ну і ряд інших питань, які закріплені законодавством, з якими дитина може звернутися в суд. Наразі, Сергію передамо слово. Так, мені цікаво, чи є вже такі звернення на Дніпропетровщині? Можливо, були випадки, коли до вас зверталися діти? Так, дійсно, в нас є певна статистика щодо звернень дітей, і хочеться нагадати про те ж все ж таки, про які права повинна знати кожна дитина. І в такому випадку потрібно звертатись до Конституції України, де зазначено, що кожному гарантується право знати свої права. І це дає змогу саме запобігати посяганню на ці права. Достатньо, щоб кожна дитина знала, що всі рівні перед законом та суспільством. А тому будь-які прояви якогось насильства, грубості до неї не повинні бути приховані незалежно від того, ким вони будуть вчинятися. Можливо, це будуть батьки, вчителі, вихователі, однокласники, тому що діти, вони всі знаходяться в соціумі, да, і можуть піддаватися впливу таких негативних явищ. Отож, діти повинні знати свої права, і працівники системи безоплатної правової допомоги проводять велику кількість інформаційних кампаній, правопросвітних заходів, на яких в доступній формі, інколи навіть в ігровій, тому що категорії дітей, до яких ми ходимо, яких ми відвідуємо, вони різні. Це можуть бути і початкова школа, і старша школа. Були випадки, коли наші працівники навіть ходили у позашкільні заклади. Тобто, уявіть собі, діти, наприклад, займаються гімнастикою, у мене був такий досвід, а їм розповідають в ігровій формі про їхні права, і це їх також привертає увагу під час таких занять, бо для них це незвично. Тому, проводячи цю роботу, звісно, є після таких заходів і звернення від дітей. Зараз, на даний час, їх не так багато, але, може, це і на краще. Будемо сподіватися, що наші діти захищені в цьому плані, в правовому полі, да, і знаходяться в безпеці. Але все ж таки ми розуміємо, що не завжди кожна дитина знає, куди звернутися, а, можливо, боїться це зробити. Тому наша задача правників саме розповідати дітям про те, що в них є права, їх потрібно охороняти і в який спосіб це робити. І дорослі повинні це пам'ятати, і також про те, що ті ж самі батьки повинні вести правові бесіди зі своїми дітьми і розповідати про те, що вони можуть бути захищені в правовому полі. Цікавить також, з якою тематикою, з якими проблемами звертаються неповнолітні до системи правової допомоги в Дніпропетровщині? Тематика звернень дуже різна. Ну, якщо називати найбільш такі часті категорії, це аліменти, це реєстрація місця проживання без згоди батька на те, це про встановлення батьківства, це про притягнення до адміністративної відповідальності, це дуже часто виключення з актового запису відомостей про одного із батьків, ну, чаще це саме батька. Також, як я вже казав, під час повномасштабного вторгнення російської агресії до цього списку додалися і питання порядку перетину кордону дитиною без згоди батька. Дуже багато було таких запитів від жінок саме, і наші працівники надавали такі консультації. Надання статусу дитині внутрішньопереміщеної особи, отримання допомоги від держави як внутрішньопереміщеної особи. Дуже багато питань було з оформлення закордонного паспорту. Ну, це такі найпоширеніші питання. Знову ж таки, не забуваємо про булінг, не забуваємо про домашнє насильство, тому що на це дуже великий акцент.
контент і ці всі інформаційні кампанії кожного року, ми їх відвідуємо і розповідаємо, що це така дуже велика проблема нашого суспільства. Але маємо позитивну динаміку. Мені особисто моя думка про те, що діти все частіше не бояться говорити про ці ганебні явища і звертатися до правоохоронних органів. Дякую. Пані Ірино, цікаво дізнатись про кейси, які були на практиці під час роботи з неповнолітніми. Так, я ще трошки доповнюючи і продовжуючи думку пана Сергія, хочу сказати, що зараз під час війни дуже багато злочинів вчиняється на окупованих територіях агресором і багато злочинів проти життя дітей та здоров'я. І ці діти являються потерпілими в кримінальних провадженнях. Також наша система не стоїть осторонь, призначається адвокат саме в кримінальному провадженні. І всі ці справи кримінальні, вони наразі знаходяться на досудовому етапі розгляду. І взагалі керівництво нашої системи проводить зараз велику роботу щодо налагодження алгоритму дій, які розробляють налагодження нашої системи співпраці з органами прокуратури, зі слідчими, з органами соціального захисту для того, щоб дуже активно і швидко співпрацювати для допомоги таким діткам, і в тому числі в кримінальних справах. А для діток, можливо, що все-таки вони нас слухають у цей день, хочу теж сказати, що всі ми в будь-яких правовому полі відносин маємо не тільки права, але й обов'язки. Так, бо наші діти розумні, гарні, такі дорослі підлітки дуже часто апелюють своїми правами до батьків, до дорослих, до викладачів, але ж забувають, що в них також є обов'язки. На жаль, ці обов'язки, вони розгалужені і чітко не закріплені в нашому законодавстві саме конкретно, але є певні такі морально-етичні норми, закони, які слід виконувати. І хочеться декілька з них проговорити. Це перш за все повага до дорослих та до оточення, яке є у наших діток. Це дотримання правил моральної поведінки, ті правила, які закріплені в нашому суспільстві, в громадянському. Це з повагою ставиться до людей, особливо похилого віку. І дитина, повнолітня дочка, син зобов'язані піклуватися про батьків. Теж і діти, і дорослі діти часто взагалі забувають за ці обов'язки. Ну і продовжуючи нашу тему, хотілося б розказати, для прикладу, які ж кейси у нас були. Ну, наприклад, до Кам'янського місцевого центру звернулася жінка з дитиною. Саме дитині надавали безоплатну правову допомогу вторинну, в судовому порядку. У них тато залишився на окупованій території, потім він загинув. І для того, щоб потім реалізувати своє право на спадок, на отримання допомоги від держави, на пенсію по втраті піклувальника, необхідно встановити факт в судовому порядку смерті. Тому що ті документи, які дійсні на окупованій території, на нашій території не мають правового значення, так, сили. Тому вони звернулися, їм призначили працівника місцевого центру, юриста, який склав необхідні документи до суду, та було встановлено цей факт. І вже на підставі цього судового рішення було вчинено мамою цього хлопчика відповідні дії для того, щоб вступити в спадок, та дитина отримала пенсію по втраті годувальника. Такий кейс. І ще хотілося розказати, на жаль, дуже багато діток, які у нас без дітей. Без батьків. Так, вони позбавлені піклування батьківського. І теж таким діткам весь час потрібна допомога саме в судовому порядку. От, наприклад, теж такий у нас хлопчик є. Він позбавлений батьківського піклування ще з 2016 року був. І це я розказую для того, щоб і діти, ті, які нас слухають, могли почути ці історії, можливо, і зробити якісь висновки в своєму житті і більше виконувати ці морально-етичні норми по відношенню до свого оточення. Так от ця дитина з 16-го року була в родині, в неї були опікуни, родина. Мама, ця опікун, вона подала на в суд, звернулася в суд в судовому порядку для стягнення аліментів з мами цього хлопчика. А мама хлопчика відбувала покарання у місцях позбавлення волі мама. Тата він взагалі не знав. І от стягувалися аліменти на його маму, яка ним опікувалась. Але потім так трапилось, і це взагалі така практика, на жаль, вона у нас
часто відбувається, коли зміни в цій родині, яка опікується дитиною, відбуваються в житті, і вони вже не в змозі далі опікуватися. І цю дитину, вона знову залишається без опікуна, її передають в нову родину, а аліменти, по суті, отримує та мама-опікунша, яка була раніше. І для того, щоб дитині вже нова мама, нова родина отримувала ці аліменти, теж в судовому порядку необхідно звертатися і отримувати такі аліменти. Ну, такі історії. Пані Ірино, а в кримінальних справах чи надається захист? Так, в кримінальних справах, у нас взагалі в кримінальних справах для дітей ще з 2019 року діє проєкт, ну він спочатку почався як пілотний проєкт, а потім з 2021 року запрацював і в нашій області. Проєкт називається «Програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні кримінального правопорушення». Ну, метою цього проєкту є, перш за все, забезпечення відшкодування завданої шкоди потерпілій особі. Ну і вже потім запобігання повторення кримінальним правопорушенням. І раннього виведення саме неповнолітнього дитини з кримінального правопорушення. І потім вже ресоціалізація його. Як це відбувається? Дитина, яка скоїла злочин, відкривається кримінальне провадження, і прокуратура визначає, чи підходить саме цей випадок до цієї програми, чи ні. Тому що, щоб стати учасником цієї програми, треба відповідати певним таким чинникам. Ну, по-перше, це повинен вчинений злочин бути вперше дитиною. По-друге, цей злочин повинен бути нетяжкий. По-третє, в рамках цієї справи повинен бути і потерпілий, і обвинувачений. І ще один такий чинник, він не менш важливий, що дитина повинна усвідомлювати і дійсно погоджуватись, що вона вчинила цей злочин. І якщо вона, от всі ці чинники підходять під цю програму, саме прокурор визначає і подає подання до наших центрів на призначення посередника-медіатора, який починає працювати в цій справі. Тобто, окрім адвоката в цій справі, є ще медіатор. Медіатор допомагає домовитися між сторонами, між стороною потерпілою і стороною обвинуваченого, і найкоротший термін – прийти згоди. Згоди на що? Для того, щоб потерпілому повернути його збитки, причому це, ну, наприклад, якщо це в школі у нас такий випадок був, крадіжка телефону, то це не просто повернення телефону і там матеріальні збитки, тому що часто родина і дитина не можуть повернути саме в матеріальному плані ці збитки, але домовитися якимось іншим чином. Ну, були такі приклади, якщо це людина там похилого віку або ж не зовсім розбирається в гаджетах, навіть діти домовлялися, що вони навчають цю дитину. Допомагають. Так, допомагають чимось, чим можуть. Можливо, там забор влаштувати, ще щось. Тобто, медіатори креативно підходять до цього, для того, щоб дитина в рамках кримінального провадження усвідомила неправильність своїх вчинків і дійшли згоди шляхом повернення збитків матеріальних і різнопланових для того, щоб задоволений був потерпіла особа. І мало того, потім дитина, яка підпадає під цю програму, вони підписують угоду, і вона підпадає під програму ресоціалізації. Тобто, під цю програму попадають також і робота з психологом, і, можливо, якісь є волонтерські рухи, куди ми дітей залучаємо, і так далі. Ну і, звісно, що в рамках, на підставі цієї роботи і адвоката, і медіатора, це, як правило, звільняється дитина від кримінальної відповідальності, що дуже важливо для неї. Дуже дякую. Пане Сергію, наостанок коротенько нагадайте, куди саме звертатись можуть неповнолітні. Так, ще хочеться трішки додати про те, що коли завжди приходиш до шкільних закладів проводити якийсь захід, вчителі завжди кажуть, а будь ласка, нагадайте дітям не тільки про права, а й про їх обов'язки. Так. Це дуже важливо кожному члену нашого суспільства від малого до дорослого пам'ятати, що не тільки права, а ще ряд є обов'язків, які також потрібно виконувати. З приводу звернути
звернутися до системи безоплатної правової допомоги. Це гаряча лінія 0800-213-103. У Телеграмі є чат-бот, його також можна знайти, прописати безоплатна правова допомога. І таким чином вам допоможуть, підскажуть, де є до вас найближчий місцевий центр чи бюро правової допомоги, або, можливо, навіть отримаєте вже первинну таку консультацію за телефоном. Дякую дуже. Нагадую, ми сьогодні говорили про безоплатну правову допомогу для дітей на Дніпропетровщині. Гостями нашої студії були виконуючий обов'язки директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Сергій Соколов та начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Ірина Мазана. Дякую вам, що завітали. Дякуємо вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».